За мною стоїть мамочка одна, мамочка хресна друга. Вже вирішили собі зробити фотосесіон. Дівчатка, йдемо, то нас холюди чекають. Це наш священник осінь. Віталій Козловський та Юлія Бакуменко похрестили свого первістка Оскара та нарешті розсекретили зіркових кумів, де та як проходило таїнство хрещення та в якому ресторані святкували. Йдемо до Михайлівського собору. Хрещення відбулося у Михайлівському золотоверхому монастирі ще у травні. Похрестили нашого синочка Оскара, пише Віталій Козловський. Один з найщасливіших днів у моєму житті, коли поряд найрідніші люди і кайфуєш від кожної миті. Чотири покоління сім'ї зібралися разом. Сльози щастя. Дякую Боже, що даруєш таку можливість бути поруч. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині і все час, на віки віків. Амінь. Гостями на родинному святі були мами, подружжя, бабуся та хрещені батьки Оскара. Моя мама і бабуся, пише Юлія Бакуменко, переїхали в Київ з Запоріжжя, щоб бути завжди поруч. Мама Віталіка 2 доби добиралась з Італії заради цього дня, а хрещена мама Тетяна Макушенко з Іспанії. Синок зібрав і об'єднав усю родину. Віталій Козловський нарешті розсекретив хрещених сина Оскара. Ними виявилися дружина Анатолія Анатолійовича та музичний продюсер Андрій Ігнатченко. Помазується. Після таїнства хрещення гості зіркової пари продовжили святкування у ресторані, куди замовили білу фотозону із кульками та крилом ангела та ніжний двоярусний торт. Святковий десерт також був прикрашений крилами, а на верхівці його віднілася статуетка малюка, сон якого оберігало велике дерево, повідомляє видання Oboz.ua. Своїм кумам Юлія та Віталій зробили подарунки. Такі ніжні, м'яке, як хмаринка, рушники нагадуватимуть нашим хрещеним батькам про цей особливий день та про нашого Оскара. Вітаю Юлію і Віталія. Божих благословінь синочку Оскару і вашій родині.